8 лютого 2:24 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в селі Прикмище Городенківського району. До місця події було направлено підрозділ місцевої пожежної команди села Виноград та Державної пожежно-рятувальної частини міста Городенка. По прибуттю до місця було встановлено, що горить житловий будинок. На місці пожежі рятувальники виявили тіло господаря 1987 року народження. Вогнем знищено покриття, пошкоджено перекриття, кімнату, речі побутового вжитку. Причина виникнення пожежі встановлюється.